займається в Харкові, це ж не швидко. Навіть якщо з'явиться людина, яка захоче взяти клуб, їй потрібно прийти, подивитися, оформити право власності. До речі, передати право власності. Попередній власник в розшуку. Не будемо забувати. Тобто у нього інші думки. Найближче майбутнє нічого хорошого саме металісту не обіцяє. Тому що невирішені проблеми. А невирішеність проблем – це дуже поганий психологічний фон. Футболісти є, вони можуть грати краще, ніж вони грають зараз. Але на що вони чекають? Вони чекають літа не для того, щоб поїхати в відпустку, а для того, щоб просто знайти собі нове місце роботи. Можна мати гірших футболістів. Можна мати значно менші зарплати. Грати краще чому? Тому що люди знають, у них є сьогодні, буде завтра і післязавтра. У них є рівень очікувань. Він не змінюється. А тут було добре, гірше, гірше, а завтра вони взагалі не знають, що будуть. Тобто люди дивляться не на турнірну таблицю, а зараз, я думаю, кожен футболіст дуже активно працює зі своїми представниками і агентами. Знайдіть мені щось. Металісту зараз ніяк не потрібні Єврокубки. У них немає ніяких фінансових гарантій. Вони зараз живуть на ті гроші, що продали Девічі. Тобто не було б цього трансферу, взагалі б невідомо, що зараз було. Люди б зібрались, поїхали. Що утримало футболістів? Закрите трансферне вікно. Скрізь. Тобто і Соуза, Шав'єр, всі інші, Гомес, на них є попит. Обов'язково він буде. Просто їм зараз нема куди йти. Ну, вони вирішили, давайте дограємо. Тут. А далі буде навіть не літо. Травень. Кінець травня і все. Зібралися, поїхали. Їх нема за що засуджувати і казати, що вони зрадники. Ну, ніхто ще не буде працювати на підприємстві, де, по-перше, з грошима великі проблеми, по-друге, ніхто нічого навіть не обіцяє. А якщо буде обіцяти, це буде брехня. Тому що реальних планів виходу з кризи зараз немає.